Всім привіт! Я радий вітати вас на першому уроці безкоштовного курсу тестування програмного забезпечення. Як ви бачите на екрані, цей курс відбувається за сприяння Portnov.com. Що ж таке Portnov.com? Це сайт школи тестерів в США, в Силіконовій долині. Її засновник – це пан Михайло Портнов, це емігрант з Росії. Курс, власне, його я проходив, і після його курсу я знайшов роботу. Під час того, як я знаходив роботу, я з деякими проблемами стикнувся, тому що той курс розрахований більше на ринок США, тут трошки по-іншому у нас в Україні, і я вирішив, що мені потрібен курс зняти на українській мові на основу свого досвіду, який я здобув тут же, шукаючи роботу. Я зв'язався з Михайлом Портновим. Написав йому, що здравствуйте, він вже мене знає, бо я вже кілька разів з ним зв'язувався. Я сказав йому про свої плани, що хочу курс записати. Він сказав, будь ласка, буду тільки радий. Дав мені свої лекції, на основі яких от ця лекція і побудована, в принципі. І всі наступні. Хоча будуть мої авторські лекції, додаткові. Але от перша лекція, наприклад, побудована його, на основі його лекції також. Трошки, звичайно, перероблена, розширена, і вона розкриває ті проблеми, з якими я зв'язався, трошки ширше. Тому давайте приступимо. Мета нашого курсу – це дати новачкам загальне уявлення про предмет. Хто такі новачки, ми маємо на увазі? Це не люди, якісь там програмісти, прям якісь там супер-пупер спеціалісти, це люди, які, можливо, працюють в іншій області, хочуть змінити свою професію. Можливо, у цих людей є технічна освіта, але вони працюють якимись там представниками, торговими якимись там іншими, десь там на базарі торгують, не знаю, продавцями в магазині і так далі. Ну, тим, хто хоче взагалі стати тестером, той, хто новачок в цій області. Взагалі, типи людей, які хочуть стати тестерами. Один тип – це люди, які знають, що є таке тестування, що є така галузь, що є така професія, що там можна гарно заробляти. Але ті люди, ну, вони не знають, що таке тестування. І от вони мене дуже часто питають, що от я не знаю, а могла би я, чи міг би я стати тестером. І от це одна частина нашого. Мета нашого курсу – це допомогти цим людям визначитися з вибором професії. Чи хочуть вони бути тестером, чи не хочуть. Тобто ми покажемо їм, що таке тестування, що робить тестер, а вони вже визначаться, чи їм це подобається, чи їм це підходить. Для інших людей, це наступна наша мета, для інших людей ми хочемо створити ресурс. Для кого ж ми хочемо створити ресурс? Для тих, хто вже точно зрозумів, що він хоче змінити професію. Хто вже десь там знайомився, що таке тестування, чи в нього десь знайомі працюють тестерами, і він вже знає, що таке тестування, чи є якась людина технічна освіта, вона, в принципі, знає, що таке тестування. Чи, наприклад, от в мене багатьох там програмістів, вони там своїх дружин хочуть, щоб дружини ставали тестерами. Ось так. Для цих людей ми хочемо створити ресурс, який допоможе їм стати тестерами. І, як ви бачите, останній пункт в нашій меті – цей курс, він не ставить перед собою задачі підготовити учасників до пошуку роботи. Що це означає? Це означає, що якщо ви пройшли цей курс, то це не означає, що ви прямо візьмете і знайдете роботу. Тобто ніяких гарантій ви не маєте. Я впевнений, що будуть люди, які знайдуть роботу. Це точно, тому що я сам такий. Тому для тих людей, які хочуть точно бути тестерами, які мотивовані, в яких бажання дуже сильне, вони знайдуть свою роботу. Для цього ми хочемо створити ресурс, для цього підготовити якби ґрунт. Але ми не ставимо перед собою задачі, не беремо ніяких грошей, взагалі цей курс безкоштовний. Тобто ми не обіцяємо, що ви знайдете роботу. Але таке цілком можливо і таке буде. Тобто я буду дуже радий, якщо люди, які знайдуть роботу, будуть відписуватись. Я думаю, ми будемо їх ці історії показувати для того, щоб інших людей надихати. Тому давайте, для тих, хто мотивований і хто хоче, продовжуємо. Наш курс розрахований на новачків. Що це означає? Як бачите, перший пункт – це можна не знати програмування. І як ви побачите, під час нашого курсу ми не будемо розглядати, як там програма побудована, на якій мові вона пишеться і так далі. Ми мов програмування вчити не будемо. Тому що
Ми будемо вивчати тестування зі сторони користувача. Тобто ми будемо тестувати, для того треба бути гарним користувачем, для того, щоб вміти гарно тестувати. Ось. Потрібно для цього бути просто гарним користувачем персонального комп'ютера. Тобто ви повинні знати, як встановити, видалити програму, як підключити телефон, наприклад, через USB-кабель до комп'ютера, як там в інтернеті десь щось знайти, соціальні мережі ви повинні знати. Ну, в принципі, соціальними мережами багато хто користується, тому ви повинні, в принципі, бути з ними знайомі. Там Facebook, ВКонтакт – це основні такі соціальні мережі. От. І якщо ви це, в принципі, все вмієте, то нічого складного для вас не буде. Там, я не говорю про такі прості речі, як там відкрити текстовий документ чи Excel, і там створити якусь табличку, чи напечатати щось, чи папку створити, туди файли скопіювати. Про таке теж не говорю. Наступний пункт – це вища освіта нам тут бажана, звичайно, але вона не обов'язкова і це не обов'язково технічна. Яскравий приклад – це мій випадок. Освіта в мене вища, але вона медична. Я лікар по спеціальності, але, як бачите, працюю тестером. Чому не обов'язково технічна? Ну, тому що вас не беруть, коли беруть на роботу, то вас не беруть ніякого диплома, ніякого сертифіката. Все, що потрібно, вам задають питання. Якщо ви знаєте відповідь на ці питання, а задають вам, що там тестер робить, що це таке то, що то таке то, то якщо ви знаєте відповідь на це питання, то ви, значить, вмієте працювати. І будуть вас брати за те, що ви вмієте робити, а не за те, що у вас там є якийсь сертифікат, чи у вас нема сертифіката і так далі. Ось так. Тобто, навіть у вас немає вищої освіти, ви гарно пройдете курс, ви зробите два навчальних там проекти, які ми будемо робити. Потім ми ще повчимося на реальних, напевно, проєктах, я думаю. Ну, це додаткові, якщо це будуть, то це будуть додаткові уроки. От, і вас будуть брати за те, що ви щось робили, що ви вмієте працювати тестером, навіть якщо у вас немає вищої освіти. Тому все залежить від вас. Наступний дуже важливий пункт – це мінімальне володіння англійською мовою. Тому що на кожній співбесіді вас будуть запитувати щось на англійській. Це не, вас не будуть там цілу годину з вами говорити на англійській. Вас запитають пару речень, пару питань там. Чому ви вибрали, наприклад, нашу компанію, чи там, а що ви очікуєте від цієї роботи і так далі. Такі прості питання будуть задавати, на які вам потрібно буде відповісти також на англійській. Для чого це робиться взагалі? Для того, що зараз дуже в нас в Україні розвинутий аутсорсинг, тобто компанія може знаходитись в США там, чи в Ізраїлі, а самі офіси тут, самі розробники тут, бо компаніям це дуже вигідно, тому що тут робоча сила оплачується, скажімо так, дешевше на території України. Якби то офіс розміщувався десь там в США, вони набагато в кілька разів дорожче заплатили тим самим спеціалістам, програмістам і тестерам. І тому вся ділова переписка між, якби, між компаніями, між офісом головним, наприклад, який розташовується в США, і нашим там офісом українським, вони всі ведуться, звичайно ж, на англійській мові. Тому це вся переписка ділова і так далі, баги пишуться, там вся документація на англійській мові. Тому мінімальне володіння англійською – це бажане. Під час цього курсу ми також будемо багато чого на англійській вчити. Багато понять, які в тестуванні використовуються, багато термінів. Але не переживайте, все, що буде говоритись на англійській, писатись на англійській, воно буде продубльовано на українській мові. І не буде такого, що вам не буде щось незрозуміло. Все буде зрозуміло. Ось. Ви також можете подивитись одне з попередніх моїх відео, там, де я показував програму Rosetta Stone. Так як курс наш буде тривати 3 місяці, тобто ви можете кожен вечір приділяти собі там годинку часу для цієї програми. Я думаю, за 3 місяці ви досить добре навчитеся говорити по-англійськи. Хоча б граматику якусь мінімальну точно знати. Ось. От як в мене було, я коли прийшов на роботу, для мене було дуже багато нових слів. І я кожен день виписував собі там 10-15 слів, 20 слів в блокнотик і приходив додому і їх вчив. Через місяць буквально ці слова закінчились, тому що час від часу ці слова використовуються. І зараз, в принципі, я зрозумів, що використовуються всі одні ті самі слова. Ну, буквально треба мінімум це 500 слів. Ви будете знати, ви зможете технічних, чисто технічних слів, ви зможете писати і
тест-кейси, баг-репорти і всю іншу документацію переписуватись. Тобто нічого складного немає, не треба просто нічого видумувати, просто писати, чим простіше, щоб всім було зрозуміло, і нічого в цьому складного не буде. Якщо ви, звичайно, знайдете в собі сили, це виділяти просто час, заставити себе. Як і будь-який курс чи будь-який предмет, починається з історії. Так само ми розпочнемо з історії, як зародилося тестування. Саме поняття тестування, воно вже відоме давно. Тобто, я думаю, що всі продукти, які там виробляються, якісь автомобілі, механізми, машини, вони повинні якось бути протестовані, якось попробувати, що він взагалі їздить, що колесо крутиться і так далі. Але от що за програмне забезпечення, то це дуже поширено стало в 50-х-60-х роках минулого століття в розробці програм для військової галузі. Почались розроблятися програми забезпечення, вже почали з'являтися якісь космічна програма, почали з'являтися якісь машини розумні, вже не просто механічні там танки, вже якась електроніка почала з'являтися, і появилось тестування, звичайно. Але тоді було дуже поширене таке явище, такий вид тестування, як вичерпне тестування. Що це означає? Це означає, що програми були досить прості, і воно передбачало введення всіх можливих даних і виведення всіх можливих даних. Давайте розберемо на прикладі калькулятор. Для того, щоб вам калькулятор протестувати абсолютно всі дані, вам потрібно кожну цифру між собою додати, поділити, перемножити і відняти. Тобто, наприклад, 1 додати 2, 1 додати 3, 1 додати 4, 1 додати 5 і до останнього числа, яке калькулятор вміщає. Потім 2 додати 1, 2 додати 2, 2 додати 3 і так далі до кінця. Потім ті самі дії з кожною цифрою для множення, ділення і віднімання. Тобто ви розумієте, що теоретично це можливо, але це займає досить великий час, і навіть не знаючи, людини життя би хватило, щоб протестувати це. Хоча залежить від логіки калькулятор, так, скільки він цифр містить. Ось. І з часом це стало зрозуміло, що програми ставали все складніше і складніше, що всі дані абсолютно перевірити просто неможливо ввести. І в 80-х роках тестування, воно трошки розширилось поняттям таким попередженням дефектів. З'явилось просто проектування тестів. Тобто люди почали розуміти, що всі дані просто ввести не можна і вивести, отримати. Вони почали думати, як же ж можна зробити так, щоб якимось, наприклад, одним тестом, вводимо, наприклад, одних даних, перевірити всі дані. Тобто вони почали видумувати якісь різні тести, різні види і ділити якісь вхідні дані, тобто ті дані, які ми вводимо в програму, почали їх ділити на різні якісь класи. І можна було, наприклад, що це давало? Коли ти береш одну цифру з якогось одного класу, то це означає, що коли ти вводиш ту цифру, то перевіряєш весь клас. Значить, весь клас, на який поділені ці вхідні дані, вони працюють нормально. Для того взагалі на класи і по цьому принципу ділили. На класи поділили так, що якщо будь-яку цифру з цього класу ввести, то програма видасть нормальну відповідь. А якщо не ввести і видасть погану відповідь, то це означає, що на всі ті дані, на всі відні дані цього класу також видасть помилку. Ось, це був великий прорив, тобто час тестування програм він скоротився, а по-друге, програми стали складніші, і це просто мало коли-небудь статися. А вже от в 90-х роках з'являється професія тестера. Чому саме в 90-х? Тому що до цього програми вони здебільшого готувалися направлено. Тобто, якщо є якийсь там, наприклад, хімічний завод, на цьому хімічному заводі треба було програму, яка розраховує, яка рахує, там, винайшли якийсь, не знаю, апарат, який рахує там кількість елементів якихось там, наприклад, воді. Так? Підраховує там відсоток кожного елементу, який там міститься. І для цього, звичайно, для цього, щоб цей препарат працював, придумана програма. Ось цю програму писали спеціально на замовлення цього хімічного виробництва, туди поставляли і там робили з неї професіонали, які знали, що з цією програмою треба робити. А в 90-х роках дуже почали поширюватись персональні комп'ютери. Тобто стало користувачів багато таких неопитних.
Тобто це були прості люди, які купляли собі персональний комп'ютер, і для них було головне, я заплатив гроші, будь ласка, дайте мені програму, яка буде працювати. Тобто він не був якимось таким супер-пупер користувачем, який міг сам знати, що з цією програмою зробити, якщо вона там якусь помилку вибиває, як її скоригувати. Йому треба було головне. Я звичайний користувач, я купив ПК, я купив вашу програму, будь ласка, вона має працювати. І тому компанії, які займались розробкою програмного забезпечення, вони відкривають професію тестера, і цю роботу замість користувачів робили тестери. Із самих 90-х років було таке, почали говорити, що от, та тестування скоро відійде, скоро це будуть робити роботи. Але, як бачите, поки що все навпаки. Кількість тестерів на одного програміста з кожним роком зростає. Тому тестування зараз дуже-дуже актуально. Зараз дуже-дуже, особливо в Україні, розвивається аутсорсинг. Відкриваються нові офіси, нові компанії. Дуже програмні продукти розвиваються. Інтернет набуває всього більшого поширення. Зараз дуже-дуже багато людей в світі мають доступ до інтернету. Тому професія тестера як ніколи актуальна. І останній пункт в нашій історії – це 2000-ні роки. З'являється таке поняття оптимізація бізнес-технологій. Раніше тестери найбільш були такі люди, які там, от в них була робота, це знайти там помилку. А тут з'являється трошки інший підхід. Він полягає в оцінці і максималізації значимості всіх етапів життєвого циклу програмного забезпечення. Тому що раніше тестуванню давали трошки, оцінювали трошки як менше. А тут починають оцінювати тестування, що тестування потрібно підняти його рівень. І зрозуміли, що тестування – це дуже важливо і потрібно віддати йому своє. Ось. І для чого це взагалі робилось? Робилось для досягнення потрібного рівня якості, продуктивності, доступності. Тому що раніше можна було, наприклад, там, опа, випустили програму, погано протестували, тому що там на тестування гроші не виділили, програма виявилась, по-перше, неякісна, непродуктивна, користувачі почали її завертати, ці програми, виробникам довелося гроші повертати і так далі. Тобто люди вчились на своїх помилках. Вони зрозуміли, що тестування – це дуже важливо. І це важливо з точки зору того, що тестування повинно забезпечити якість і продуктивність цього продукту. І як наслідок доступність цього продукту для користувача. Таким чином, зараз тестувальники, вони стали більше не тестувальниками, вони стали інженерами по забезпеченню якості програмного забезпечення. Тобто Software Quality Assurance Engineers. Що таке взагалі, чим відрізняється тестування від Quality Assurance, ми розберемо трошки далі. Це в нашому першому уроці є таке. Ну, давайте перейдемо далі. В чому взагалі унікальність цієї професії? Чим вона відрізняється від інших професій? В цій професії вік не дуже критичний. Якщо взяти, наприклад, звичайно, там 40-літню людину з якимось одними знаннями і 20-літню з такими точно самими знаннями абсолютно, то візьмуть скоріше 20-літню. Ось. Але якщо, наприклад, ви тестер, і компанії потрібен тестер, от потрібен тестер хороший, ви хороший тестер, на ваш вік дивитися не будуть. Буде дивитися на те, як ви вмієте гарно працювати і що ви вмієте. Ось тому. Я знаю 50-літніх людей, які емігрували в якусь іншу країну, їм довелося, вони просто там, наприклад, лікар, да? Йому треба сертифікуватися, йому треба там 3 роки там пробути, якісь пройти різні етапи, сертифікації для того, щоб бути лікарем в іншій країні. А тут 3 місяці раз і він тестер. І люди за 50 спокійно познаходили собі в роботу в таких компаніях, як Google, Microsoft, і без проблем. Другий пункт – це не обов'язково мати освіту в IT. Знову ж, мій приклад, у мене медична освіта, для тестера не має значення, яка у вас освіта. Головне, що ви вмієте робити те, що від вас вимагається. Вас не будуть питати на тому самому інтерв'ю, як я вже говорив, що де ви там вчилися. Ну, тобто, вас можуть запитати, ким ви були раніше і так далі, чому ви вирішили піти в IT, чому ви вирішили стати тестером, але основні параметри, за які вас візьмуть на роботу, це те, чи вмієте ви робити то, що від вас будуть вимагатися. Досить важливими є переносимі навики. Зараз, наприклад, тут на заводах, як ви знаєте, там є там конвейер.
є такі менеджери по контролю якості. Ці люди, які в них є інструкції, у них є от вимоги до продукту. Продукт повинен бути таким-то, таким-то. Якщо він не відповідає цьому, продукт знімається з конвейера. І там стоять люди, які знімають з конвейера там погані, там якісь там, не знаю, там йогурти, де там вони що на якому виробництві роблять. І вони просто там погані пачки відкидають. Да? Тут те саме. Тобто, в принципі, тільки з точки зору програмного забезпечення. У вас є документація, як повинна ця програма працювати, а ви повинні звіряти програму реальну і програму, яка в нас очікувана програма, яку ми хочемо її бачити. Якщо у вас вона не співпадає, то ви пишете репорти про помилки, тобто звіти про помилки. Тобто, і це дуже буде один такий ще плюс, якщо ви чимось таким похожим дуже займалися, це буде один ще плюс для того, щоб вас взяти на роботу. Бо ви вже знаєте, вас не треба вчити, як це робити. Досить важливим є знання предметної області або іноземних мов. Ну, давайте спочатку розглянемо, що таке знання предметної області. Це коли людина, знову ж таки, наведу приклад, якщо медик, якась компанія займається розробкою якогось програмного забезпечення для медиків. Тобто вони, наприклад, якісь програми, от у нас зараз, да, в Україні, у нас ж нема такого, що не поширені програми, коли вся документація ведеться на комп'ютері, всі дані хворого заносяться в комп'ютер, в бази даних. Все робиться на папері. От якась, допустимо, компанія робить бази даних, робить програму спеціальну, яка відображається на екрані, куди лікар повинен вводити всі свої дані, і людині якісь з іншої, наприклад, галузі, да, їй трошки буде важче зрозуміти, що це за поле, що це за назва, там, що це за хвороба, там, діагноз, там, код за міжнародною класифікацією хвороб. А для лікаря це, в принципі, все дуже відомо, бо лікар з цим всім працював просто в бумажному вигляді. І тому, наприклад, для розробок таких досить компанії часто хочуть людей, в яких там є якесь знання цієї предметної області, а ще краще, коли в них є от освіта медична. От. Щодо іноземних мов, то дуже часто, наприклад, ви там вчили французьку чи ви вчили іспанську мову. Компанія займається розробкою там якоїсь програми, яка йде на різних мовах там. І туди включається іспанська, французька, німецька. І ви просто будете тестувати, чи правильно ця програма зроблена на цій мові, тобто локалізувати цю програму. Саму її будуть писати розробники, а ви будете провіряти, чи правильно ці розробники написали. Бо для людини, яка не знає мови, вона візьме, наприклад, там приклад, да? На англійській мові. І збоку на французькій. І вона буде звіряти кожну букву, бо вона цієї мови не знає. Ви, знаючи цю мову, ви можете цілими реченнями звіряти і казати, що це правильно. Тому дуже іноді знання іноземних мов дуже цінується в компаніях, де продукт виходить на тій мові, яку ви знаєте. Наступна унікальність – це достатньо висока оплата праці. Як ви знаєте, це дуже актуально в Україні, бо в Україні айтішники отримують одні з найвищих зарплат. Звичайно, зарплата тестера не така висока, як програміста, але не настільки низька, тобто тестера. Якщо перевести це на калорії, на одну калорію, то, звичайно, тестер получає навіть більше, ніж програміст на одну калорію. Ось. Далі. Наступна унікальність – це повсемісна затребуваність. Особливо зараз. В Україні оплата праці набагато дешевша. Програмістів, тестерів, менеджерів і так далі. Тому в Україні зараз дуже розвивається аутсорсинг. Це коли офіс знаходиться в іншій країні, а в Україні знаходиться, наприклад, теж офіс, але тут більше розробляють. А командування знаходиться там в США, в Ізраїлі, в Данії, в Голландії, в Німеччині і так далі. От. У нас це розвивається, тому що в нас просто тому що в нас не так сильно оплачується робоча сила. І всім це вигодно. Компаніям це дуже вигодно, так само, як там американським компаніям вигідно ті самі. А Apple збирає айфони в Китаї. Так само розробникам вигодно збирати програми в Україні, там, в Росії, в Індії також дуже поширений аутсорсинг. Тому зараз це дуже-дуже актуально, особливо в Україні. Компанії відкриваються нові офіси, відкриваються нові компанії взагалі, і тестерів всюди потрібні. Чому? Наступна наша унікальність – це те, що університети не пропонують вищої освіти в цій області. В мене є знайомі, які тестерами працюють там, у них там педагогічна освіта. Вони класно знають англійську мову,
Але вони навіть не то, що вищої освіти не мають, вони навіть курсів не проходили. Чому люди звертаються до мене? Бо всі знають, що я проходив курси. Ну, я не знаю, там мій менеджер сказав після інтерв'ю. І до мене буквально з першого дня моєї роботи почали звертатися. Я чув там, що ти курси проходив, я хотів би, щоб моя дружина там цей курс пройшла і так далі. Ось і це унікальність, що університети не дають вищої освіти в цій області. Немає такого там бакалавр тестування там, чи ще якийсь там ступінь тестування, такого немає. І от ви можете пройти курси, або ви можете бути, ну там, не знаю, ну по знайомству беруть. Тобто багато компаній проводять самі курси тестування, але такого якогось університетського курсу такого немає. Наступна унікальність це те, що це дуже ну, відносно просто вивчення. Тобто нічого складного немає. Якщо ви гарний користувач ПК, тут ви особливо дуже багато нічого нового не знайдете. Знайдете тільки методики тестування, проекти тут будуть, які потрібно робити взагалі, що тестер робить на своїй роботі, і багато термінів на англійській мові. Ось нічого складного немає, тому це досить просто вивчення, і нічого тут, ну. Тому я кажу, багатьох людей просто без курсів навіть брали на тестувальників, просто там через знання якоїсь англійської мови, там через те, що вони мають там вищу освіту технічну, там вони знають, як там з програмами працювали, в принципі, таке. Ось. Наступна особливість це можна дуже швидко почати працювати по професії. Ну, якщо в моєму випадку, то я десь 3 місяці проходив курси, в цей час же саме вчив англійську. І, звичайно, в мене трошки пошук роботи затягнувся, бо я почав шукати роботу десь перед Новим роком. Перед Новим роком почався Новий рік, почались свята оці всі християнські в нас тут в Україні, і пошук роботи затягнувся. Бо багато хто десь менеджерів не було ще чогось. І знайшов свою першу роботу, ну, тобто вийшов на роботу. Знайшов я раніше, а вийшов на роботу я 5 березня. Ось так. Тобто буквально 2-2,5 місяці ще роботу шукав. Але, ну я не знаю, можна це назвати швидко. Тому що, наприклад, ті курси, які я проходив, там така перевага от тих людей, особливо які на місці, там в Портново вчаться в Силіконовій долині, яких є право працювати, там є в них грін-карти. Ось, то вони 3 місяці в школі вчаться і потім йдуть 3 місяці на практику в компанію. І там вже зазвичай компанія їх або залишає себе, або вони нормально якусь іншу роботу знаходять. Ну, зазвичай компанії залишають після практики. Ну, в нашому випадку курс безкоштовний, ніхто з нами ніякі компанії не працюють. От, і на практику ми нікуди піти не можемо. Тому доводиться шукати саме роботу, але цей час гаяти не можна. Цей час, після того, як ми пройдемо курс, я думаю, я буду випускати ще якісь додаткові заняття. Наприклад, там, як на ютесті працювати, це така платформа для тестерів і так далі. І ми будемо робити ще якісь проекти для того, щоб ваше резюме розширювалось і ви були ще більш затребуваними спеціалістами на ринку тестування. І останній пункт серед наших унікальностей це міжнародно конвертабельна професія. В яку б країну ви прямо завтра не переїхали, ця професія ніде не буде требувати якоїсь сертифікації чи ще чогось. Ви просто даєте своє резюме. От в мене є такі проекти, в таких-то компаніях я працював, і все. І вас беруть за те, що ви робили. Ніде в світі немає ніякого такого, що. Тобто ви в будь-яку країну можете поїхати працювати там тестером. Якщо у вас є право там працювати. Все. Дуже-дуже унікальна професія. Яку професію б ну, так просто не взяв, ну, такої схожої професії знайти не можу. Давайте пішли далі. Ну що ж, переходимо від власне вступу вже ближче до того, що ж робить тестер. Як ви бачите, на екрані з'явилася англійська мова, тому я починаю переводити. Ну і для того, щоб знати, що ж робить тестер, нам потрібно знати, що ж таке тестування програмного забезпечення. І перший пункт – What is software testing? Що таке тестування програмного забезпечення? В самому простому такому визначенні можна сказати, що тестування програмного забезпечення – це порівняння очікуваної програми з тією, яка в нас є, з актуальною програмою. Тобто ми в документації вивчаємо, як повинна програма працювати, а там написано, як вона повинна працювати. І дивимося програму, яка в нас є. Якщо вона працює не так, як написано в документації, ми вже пишемо баг-репорти. І в залежності від того далі йдуть software testing activities, тобто діяльність, яка пов'язана з тестуванням.
Перший пункт – це learning the product. Це, тобто, вивчення продукта. Продукт ви вивчаєте по документації. Тобто, в кожного продукта, в кожній компанії є документація. І в документації повинно бути чітко написано, як повинен продукт цей працювати, як він діє, якщо нажати на таку кнопку, як він діє, якщо там поставити галочку в такому-то вікні, як він діє, який колір повинен бути при переході від одного вікна до іншого і так далі. Описано має бути все. Абсолютно. Під час прочитання цієї документації ви, як бачите, другий пункт, провіряєте цю функціональну специфікацію на contradictories, ambiguities, incompleteness. Тобто на протиріччя, якісь неясності або неповноту. От ви читаєте, наприклад, документацію, і там в одному місці написано, що у вас при натисканні кнопки ОК має відкриватись таке-то вікно. Коли ви нажимаєте кнопку ОК, у вас просто програма закривається і так далі. Тобто, а не відкривається якесь наступне вікно, там привітання, там, або отак, наприклад, якась є форма, ви нажимаєте ОК, і от в програмі написано, що коли користувач нажимає ОК, відкривається таке додаткове віконечко, типу, от інформація про програму, там про розробників. А у вас в даному випадку в другому місці в програмі написано, коли ОК, програма закривається. І ви просто це також вказуєте, що в одному місці пишеться так, а в другому місці протирічить. Тобто два пункти тієї самої документації протирічить один одному. І ви не знаєте насправді, як має програма працювати, це вам заважає. Бо ви не знаєте першому пункту чи другому вірити. Ось, це ви також, цим також займається тестер. Документація повинна всюди, кожен пункт відповідати один одному. Ніде не повинно бути протиріч, якихось неповностей чи якихось неясностей. Тобто, якщо ви щось не розумієте, ви також це вказуєте. Якщо там десь неповне щось, що не дає вам повністю зрозуміти, як програма працює, ви також це уточняєте. Що далі робить тестер? На основі цієї документації, яку прочитали, ви пишете тестову документацію. Тест-кейси, тест-матриці. От що таке тест-кейс? Тест-кейс – це мінімальний документ в тестуванні, який, так, в ідеалі, скажімо, він орієнтований на пошук однієї помилки. Тобто тест-кейс, дослівно, так, це одна дія якась, зроблена користувачем. Наприклад, зайдіть в таку в програму, натисніть на таку-то кнопку і виберіть таке-то меню. І там є очікуваний результат, поле і поле такого результату, який ми отримуємо, отриманого результату. І в очікуваному ви пишете те, що повинно бути згідно документації. Тобто відкривається відповідне вікно з такою-то назвою. Ось так. Тестові матриці. Ну, ми це все, щоб вас не заплутувати, щоб, може, вам зараз не зрозуміло, але це ми все будемо вивчати, що таке тест-кейси, тест-матриці, як їх писати. Тест-матриці – це набір тест-кейсів. Тобто в тест-матриці просто є багато тест-кейсів, відкриваєте тест-матрицю і ці тест-кейси проходите. Отак пишете тест-матриці. І коли ви ці матриці написали, а це дуже просто, тобто ви берете документацію, в ній написано, при відкритті такого-то, такого-то робиться те-то, ви це і написали. В очікуваному результату написали тату-тату. Потім наступний пункт, написано, що в документації по програмі, ви цей наступний пункт також пишете тест-кейс в тест-матрицю. І коли ви всю документацію пройшли, описали повністю програму тест-кейсами, ви ці тест-кейси можете виконати. Виконати їх дуже просто, їх можна навіть дати якимось, не знаю, практикантам. Бо там точно описано, що робити. От, ви написали тест-кейзі, там написано, зайдіть в таке-то меню, натисніть таку-то кнопочку, і відкривається таке-то вікно, згідно очікуваного результату. От, коли ви, ну, також, ну, це роблять тестери також. Тобто, ви цю матрицю написали, коли вам програма вже прийшла, бо дуже часто, коли от ви дивитесь документацію, пишете тест-кейзи, програми ще немає. Бо по тій самій документації її зараз от програмісти роблять. А ви в той час, поки її роблять програмісти, ви ту документацію читаєте і пишете тест-кейс. Тільки програма з'явилася, ви відкриваєте ту матрицю, яку ви написали, і починаєте кожен тест-кейс проходити. І ставите pass, це пройшов, або fail, це якщо програма працює не так, як написано в очікуваному результаті. Коли ви отримуєте fail, наступний пункт – це write bug reports. Тобто ви пишете баг-репорти. Баг-репорти часто пишуться в спеціальних системах таких,
баг-трекінгових системах, це система відслідження помилок. Ви написали туди цей баг-репорт, тобто звіт про помилку. Цей звіт про помилку потрапляє до менеджера, до проджект-менеджера. Проджект-менеджер його посилає на якогось програміста, якого він вважає за потрібне. Посилає до програміста, програміст фіксить, і коли програміст фіксить, він в цьому баг-репорті позначає пофікшений, і цей баг повертається до вас. І наступний пункт – це Verify Bugs Fixed. Тобто ви перевіряєте, чи цей баг справді пофікшений. Ви просто проходите ті самі кроки, які ви вказали. Якщо вони вже не відтворюються, тобто програма працює точно так, як написано в документації, а раніше вона так не працювала, ви цей баг закриваєте. І останній пункт – це Ad Hoc або Exploratory Testing. Це дуже два схожих, в принципі, типи тестування. Це коли ви вже матрицю пройшли, баги провірили, у вас там якийсь час залишається, наприклад, до наступного білда, чи, наприклад, до якогось іншого проєкту у вас залишається час, то ви просто займаєтесь такими двома типами тестування. Exploratory – це більш широкий такий тип. Exploratory – це коли ви от сидите, думаєте, так, ми цю функціональність вроді не дуже дивилися, ну я подивлюсь, що там можна подивитися. Зверну увагу на те-то. Ви заходите просто націлено, куди ви захотіли. Ви спочатку плануєте собі, запланували, потім зайшли, зробили і робите якісь висновки. Дивитесь, ще так працює програма, все вроді нормально і так далі. А ad-hoc тестування – це якби підвид Exploratory. Це таке, як би сказати вам, спонтанне тестування. Тобто ви зайшли просто в програму, щось клацаєте, і ви одночасно якби плануєте, о, я це зробив, а ну давайте ще це подивлюсь, а ну давайте ще це подивлюсь. Так одне віконечко відкрили, друге віконечко відкрили, а вдруг щось вискочить. Часто ad-hoc називають monkey testing. Типа тестування, так, мопіче тестування. Тобто яке особливо багато розуму не потребує. Але дуже часто під час такого monkey тестінга, ad-hoc тестінга знаходяться помилки. От в моїй компанії чомусь називають це manual тестінгом, тобто ручним тестуванням. Ну, в принципі, ми все робимо руками. Так що manual тестінг – це взагалі оце все, що я розказав. Тому що це все, бо протиставлення manual тестінгу – це є такий підвид, як автоматичне тестування, про яке ми поговоримо на наступному слайді. Так, поїхали далі. Дивіться, робочий день тестера, дуже цікаво. Так, перший пункт. От прийшли ви на роботу зранку. Десь там ввечері собі програмісти, там після того, як ви прийшли додому, ще щось там фіксили, а пару багів пофіксили, повернули вам ці баги. Ви приходите дивитись, там які прийшли вам листи. Можливо, там в листах прийшли якийсь новий білд, вийшов, вам треба його перестановити. Ви подивились просто, що там якась кореспонденція до вас прийшла, якась електронна пошта, чи можливо ще щось. Далі. Дуже часто в компаніях зранку відбуваються мітинги. Не завжди, кожного дня. Буває так, що раз в тиждень, буває кілька разів в тиждень. Буває, що просто новачків, наприклад, на мітинги не звуть, там йдуть якісь там більше сіньор вже тестери, з тімлідом йдуть, там кілька чоловік собі тімлід бере, отак. Тобто не завжди новачки йдуть. Ну, мітинги – це звичайне діло. Тобто раз в тиждень ви по-любому будете на якомусь мітингу з якимись там замовниками, з якимись офісом в іншій країні, і будуть розказувати вам, як ваш продукт рухається, чи ще щось. Ну, різні бувають. Ось. Що далі? Далі вийшла якась нова документація, вийшла якась нова фіча, вийшла якийсь новий білд, вам потрібно почитати документацію. Почали документацію, знову ж таки, згідно цієї документації, розробили процедуру провірки цієї нової функціональності. Тобто ті самі тест-кейси, написали в тест-матрицях, по ходу подивились документацію, заявили про якісь неповності, якісь незрозумілості, протиріччя і так далі. Написали кілька помилок, по ходу. Подивились, що в новому білді є кілька помилок. Добре. І написали їх. І далі пішли. От, прийшов у вас в листі новий білд. Прийшов новий білд, нова версія. Що вам треба? Вам потрібно видалити старий білд. Ви поставили новий. Якщо якусь треба специфічні для нього конфігурації, то є, можливо, там вам треба на Windows XP протестувати, у вас Windows 7 стоїть. Досить часто для цього використовують там віртуальні машини, там є такі спеціальні програми, які симулюють якби інший Windows на комп'ютері. Тобто вам треба налаштувати, щоб у вас Windows XP загружалося, програма Windows XP.
Чи там якихось настройках там через проксі, щоб у вас заходив, щоб ви не з українського IP-адреса заходили на той якийсь там сайт ваш, а, наприклад, з американського. Тобто, ну, в залежності. Тобто, це називається сконфігурували там свій комп'ютер, саме програмне забезпечення. Якщо у вас вийшов новий білд, то білд коли виходить? Коли ви помилки якісь вносили, якісь баги. Там їх назбиралось там штук 20, їх пофіксили, і з цих вже фіксів склали новий білд. І коли виходить новий білд, зазвичай ви провіряєте в цьому білді ті помилки. От вам приходить новий білд, і в білд notes, тобто ну, такі спеціальна якби, документація по цьому білду, в ньому приходять баги, які пофікшені в цьому білду, і ви ці баги провіряєте. Тобто ви дивитесь, чи ці баги відтворюються на цьому новому білді. Якщо вони відтворюються, ви їх перевідкриваєте, пишете, що вони все ще відтворюються, або відтворюються якось вже інше, по-іншому. Якщо ці баги не відтворюються, їх просто далі закриваєте, пишете, що вони не відтворюються. Ви можете по ходу тестувати якісь нові елементи і можете уточнити деякі нові, якісь деякі деталі з програмістами піти, можете дещо там незрозуміло вам до дизайнерів піти і так далі. Дуже досить часто під час перевірки нового білда ви знаходите і нові баги. Досить часто щось ламається, якісь нові баги появляються. От, в принципі, так. Зазвичай не буває так, як ми от розказали. Зазвичай буває так. Якщо ви нема такого, що ви кожен день робите щось нове, то ви вчора було там 50 багів. Вийшов білд, в ньому 50 багів. Пофікшено. От ви вчора провірили 20 багів. 30 на сьогодні залишилось. Тобто ви приходите зранку, ви не йдете на той самий мітінг, не дивитесь знову документацію, не пишете знову тест-кейси. Ви просто продовжуєте. Ви прийшли, ви знаєте, я вчора 20 багів закрив, сьогодні ще 30 залишилось. І ви приходите і з самого ранку знову починаєте перевіряти ті самі баги, які програмісти вже пофіксили в новому білді. Ви ці баги 30 провірили, завтра прийшли новий білд. Ви знову удалили білд, прийшли. Тобто ви вже зазвичай, коли приходите, ви знаєте, що ви робите. Ви пройшло там 2 тижні, ви всі баги вроді закрили, ця функціональність у вас вже нормально, без багів, нових багів ви не знаходите, ця функціональність у вас вроді нормально протестована. Через 2 тижні якась там інша функціональність імплементується, з'являється нова документація, ви знову сідаєте писати, читати документацію, писати тест-кейси і по новій. Ви написали тест-кейси. На слідуючий день ви приходите, ви знаєте, мені сьогодні треба тест-кейси проходити. Не писати, а проходити. Ви прийшли, з'явився білд, ви пройшли ці тест-кейси. По ходу того, як пройшли тест-кейси, знайшли там 70 багів. 20 багів пофіксили, вийшов білд. Ви приходите, ви знаєте, що от сьогодні вийшов білд, мені сьогодні баги треба перевірити, чи їх пофіксили. І так кожен день відрізняється. Тобто не обов'язково це якесь щось однакове. В кожній компанії по-різному бувають різні види програм. Якась програма розробляється півроку, якась програма в 2 тижні має якийсь цикл. Тобто все буде по-різному. Але, в принципі, ми вивчимо основні види діяльності, які відбуваються в кожній компанії для кожного продукту. Що ж ми будемо вивчати? Ми будемо вивчати саму методологію тестування програмного забезпечення, що ми вже з вами, в принципі, чуть-чуть розібрали. Це тобто те, то, що ми розказували там, що тест-кейси пишуться, що пишеться документація, як провіряється, як баги провіряються, якщо вони пофікшені, які взагалі є види тестування, для чого ці види тестування і так далі. Далі ми будемо провіряти з вами користувацький інтерфейс, тобто юзер інтерфейс. Це те, що бачить юзер. І як повинно це все працювати? Це які кольори, які там розміри повинні бути, як взагалі повинно відображатися елементи на графічному інтерфейсі програми? Як взагалі? Ну, це зазвичай описано в самій програмі, в документації до програми, а дуже часто те, що не описано, є специфічні документи, в яких можна подивитися, які для всіх програм підходять. Далі, ми будемо вчитися писати звіти про помилки. Як їх правильно писати? Досить часто, я знаю, тестери, новачки приходять, вони не знають, що таке баг-репорти, що таке тест-кейси, якби, ну їх беруть. Їх все одно навчаться робити, там нічого сложного нема. От, а ми вже навчимося, ми будемо на той момент, коли будете йти на роботу, ви будете знати все. Ми будемо писати баг-репорти, тобто звіти про помилки.
Ми вивчимо системи обліку помилок, наприклад, програм, це система обліку помилок, які я працюю. Бактрекінгова система Jira. Ми будемо планування і документацію розбирати, яка взагалі документація є в тестуванні, як вона пишеться, як планувати тестування і так далі. У нас буде два навчальних проекти. Це буде проект Resume Builder, це продукт Портнова, і це буде проект Energy Telecom. Це буде така веб-форма, яку треба провірити, як вона працює. Також ми розберемо типові питання на співбесіді, які покриють приблизно 90% всього, що питають на співбесідах. І коли будете йти на співбесіду, ви, в принципі, вже будете знати, що вас будуть питати, ви будете знати відповіді на ці питання, і, ну, скоріш всього, ви зможете знайти роботу. Тому що ви будете знати, як відповідати правильно. І, в принципі, я вам розкажу свій досвід пошуку роботи в Україні, як я знайшов свою роботу, і допоможу вам зробити все, написати резюме своє, куди його вивішати, як взагалі шукати роботу. І сподіваюся, ви також роботу знайдете, і я буду дуже радий, якщо у вас це вийде. І тепер три пункти, що дуже важливо для нашого курсу. Якщо ви хочете змінити щось в житті, дуже потрібно вам змінитись самому. Я розумію, що, можливо, там ви колись не вчили англійську мову, чи там ви не могли там, ну, раніше представляли собі так, ви пішли додому з роботи, сіли, подивились телевізор, поїли, лягли спати. А тут вам доведеться переходити, дивитись там годинку відео, потім ще якісь тести пройти, годинку потратити на англійську і так далі. Потрібно змінити свій образ життя буде, якщо ви хочете щось змінити. Мені, от, наприклад, зараз теж дуже важко. У мене два блоги: цей блог по тестуванню, той ще політичний блог. Я зараз взагалі, в мене стільки роботи, що я навіть в обідню перерву пишу. Оцю презентацію я писав по обідніх перервах на тиждень. Тобто весь час загружений. Раніше, звичайно, в мене так не було. Але для того, щоб добитись успіху, потрібно чимось жертвувати. Потрібно десь виділяти час і зміняти своє життя. Тоді ви зможете справді щось змінити в своєму житті. Другий пункт. Цей курс, він взагалі не стільки дає технічну освіту, скільки він направлений на зміну професії. І, мабуть, на зміну самого себе. Ось на що направлений цей курс. Я дуже радий, тому що от рік тому, я тепер з гордістю всім кажу, що рік тому, минуле літо, змінили моє життя. Коли я познайомився з Портновим, познайомився з його курсом і змінив своє життя справді. Я тепер вже, дивлячись на це все назад, обертаючись, я з гордістю кажу, що я змінив своє життя. І чого вам також бажаю. Ми будемо вчити дві важливі речі. Це як отримати роботу і як на ній втриматися. Тобто гарно працювати. Ось це три таких важливих моменти, які треба пам'ятати під час вивчення нашого курсу. Можете навіть собі записати, знаю, їх треба пам'ятати завжди. Якщо вам захочеться в якийсь момент опустити руки, пам'ятайте, що не потрібно цього робити, потрібно дойти до кінця. Далі. Питання на інтерв'ю, які ми почнемо вже розглядати прямо сьогодні, в цьому уроці. Ці питання покривають 95% того, що питають. 90-95%. Ці питання складені тими, хто вже приходив в інтерв'ю і знайшов роботу. Питають приблизно все те саме. Ну, чому питають все те саме? Тому що стараються питати те, що робить тестер. І тестер, в принципі, робить все одне і те саме в кожній компанії, тому ті питання співпадають. Багато з цих питань їх часто задають в Силіконовій долині, але я вам скажу, що в нас також їх задають, тому що, ну, що тестер в Силіконовій долині, що тестер в нас, він все одно робить те саме. Ці питання задають в ніші для тестерів-початківців. Звичайно, якщо ви там якийсь сіньор-тестер, то вас будуть якісь інші питання задавати. Але так як в нас тестери-початківці, то ці питання задаються, ну, ти навчати саме ці питання, які задаються для тестерів-початківців. Будуть письмові відповіді для цих питань на англійській мові, але я продублював їх також на українській мові, тому проблем з цим у вас не буде. І питання, і відповіді є на українській мові.
відповіді будуть перевірені. От ви пройдете тест. Ну, під цим відео, якщо ви дивитесь його на YouTube, там вже є посилання на тест, на тестування. Якщо ви тестування пройдете, там здається 9 чи 10 питань. Ви його пройдете, воно мені прийде, і потім я зніму якесь коротеньке відео десь всередині тижня, де подивлюся всі тести, хто як пройшов, мені там покаже, які відповіді найчастіше вибирали. Там не буде написано, що там Вася прийшов, зробив це питання, Вася та просто де в процентах. Що стільки-то відсотків людей це питання вибрало, стільки-то відсотків питання це вибрало. І буде показувати мені, чи я правильно пояснюю взагалі матеріал, чи неправильно, чи люди розуміють, чи не розуміють. Ось. Я це запишу коротеньке маленьке відео, просто результати тестування. Це теж дуже важлива частина, тому що я пам'ятаю, коли я проходив курс, то я спочатку проходив тестування, і не дивлячись відео, якби з готовими вже відповідями. Пройшов тестування, потім подивився відео і сам себе перевіряв ще раз. Получається, ви дивитесь спочатку відео, от зараз це, потім проходите тест, ще раз запам'ятовуєте, і потім дивитесь відео результатів і третій раз запам'ятовуєте. А повторення є мать учення, як наскільки відомо. І так, три рази ви одне те саме питання почуєте, ви його з великою рідністю запам'ятаєте. Так, і сьоме питання, це відповіді будуть опрацьовані в онлайн-тестах, про це я вже сказав. Тому давайте почнемо з самих простих таких питань. Що таке якість? Що ж таке якість? Якість це будь-якого продукту, це стосується, це задоволення якби користувачів цим продуктом. Це взагалі такий суб'єктивний термін. Залежить від того, хто є тим самим користувачем. Бо кожен тип користувача він може мати своє власне якби, бачення тої якості. Наприклад, якщо ви візьмете той самий йогурт, візьмемо, да? Може бути якийсь там дитина, вона може сказати, що це хороший йогурт, якісний, бо він їй смачний. А якийсь там, наприклад, біохімік скаже, що це неякісний продукт, абсолютно неякісний, бо тут, бачите, йому не співпадають якісь там показники. Бактеріальної флори і так далі в ньому, в тому йогурту. Тобто це залежить від того, хто такий взагалі той користувач тим продуктом. І від того взагалі, що таке якість, ми переходимо, що таке якість програмного продукту. What is software quality? Тобто, що таке якість програмного продукту? Тут, як більшість людей відповідають, більшість людей відповідають одне з двох питань. Ну, можете відповісти точно так само, що таке якість. Тобто це задоволеність продукту користувачем. Да? Або, наприклад, вони можуть відповісти, що от якщо там мало багів в цьому продукту, то це хороший продукт. Але ми намагаємось от, сказати на 5 з плюсом. Тобто та відповідь якби на 4, на 5, а ми намагаємось сказати на 5 з плюсом. Потрібно в цьому випадку відповісти два питання. Це як з якої сторони подивитися. З одної сторони, це така відносна величина задоволеності користувача, це зі сторони користувача, але з нашої сторони, зі сторони розробників, зі сторони тестерів, це наскільки близько наш продукт, який він є насправді, до того продукту, який ми очікуємо. Ось. Тобто ми очікували один продукт, наприклад, а в нас вийшов інший. Тобто от така в нього буде якість. От, тому треба відповідати такими двома відповідями на це питання. Далі давайте розберемо найпоширеніші типи тестування. Взагалі їх десь налічується близько 40, але ми розберемо такі найчастіші типи, які зустрічаються. Перший пункт спеціально виділені, бачите, вони такі групи, щоб було більш зрозуміло. Що таке позитивне і негативне тестування? Ну, зі слів можна зрозуміти. Позитивне тестування це коли ви робите якісь дії, які передбачені програмою. Тобто то, що буде користувач робити. От програма створена для того, щоб там щось розпечатати. Якщо користувач бере там, нажимає кнопочку Print, розпечатує, то це позитивне тестування. А що таке негативне тестування? Негативне тестування це якщо ви робите якісь такі дії, які, скоріш за все, користувач робити не буде. Це якщо ви, наприклад, ту саму форму для роздруківки чогось там, ви берете і починаєте їх
там 100 штук відкривати. Одне вікно відкрили, друге вікно відкрили, третє вікно відкрили, четверте, і так до 100. І десь там на 85-му разі в нас воно вас вилетить, комп'ютер весь зависне, тому що там заб'ється оперативна пам'ять, наприклад, так? Але, скоріш за все, користувач такого робити не буде. Хоча це потрібно знати. Такий вид тестування також є, бо це називається негативне тестування. Це тип тестування, коли ви робите з програмою щось таке, що користувач не повинен з нею робити. Наступне. Це black box and white box тестування. Black box – це чорний ящик, і white box – це білий, якщо дослівно, або часто його називають скляний ящик. Ми, скоріш за все, будемо тестувальниками black box. Що означає black box? Black box тестування – це коли ви тестуєте, не бачачи коду, без доступу до коду. Тобто ви не бачите, там, що там якась синтаксична помилка, що там якась логічна помилка в коді. Ви просто бачите, що от, якщо я роблю щось таке, в мене виходить от таке. Це баг. Так бути не повинно. З точки зору користувача. Це black box. White box є такі спеціальні тестувальники, і дуже часто це роблять самі програмісти, це тестування з доступом до коду. Тобто ви можете знайти баг в коді. От, наприклад, у вас є сторінка, якась HTML-сторінка на якийсь сайт, тобто ви відкриваєте на праву кнопку, там відтормозити HTML, подивились, ось тут така от помилка. І так і написали баг-репорт, він так і пишеться. Ви не пишете там, що при такому-то дії відбувається те-то-те-то. А при whitebox-тестингу ви вказуєте іменно ту помилку в коді, що от тут така помилка і потрібно виправити. Має бути так-то, так-то. Тобто whitebox-тестування – це, в принципі, от такий тип, який часто… Ну, є такі whitebox-тестери, дуже-дуже їх мало, вони займаються чисто тим. Тобто, якщо вони whitebox, вони blackbox не роблять. Вони роблять тільки whitebox, то чисто тестують код. Є також greybox. Greybox – це такий проміжний між blackbox і whitebox. Ну, більш всього він відноситься до blackbox. Greybox – це коли… тестувальник, ви тестуєте з точки зору користувача, але ви ще маєте доступ до якихось таких функціональностей, до якоїсь там адмінпанелі, до якихось там бази даних, наприклад, тестуєте, як інформація зберігається в базах даних. Тобто цього користувач не бачить, але ви це також тестуєте. От це також, це Greybox називається, це такий більш підвид Blackbox, можна сказати, більш розширений Blackbox. Третє. Unit Integration і системне тестування. От. Що таке Unit? Ну, наприклад, програма у вас складається з якихось там юнітів. Ну, кожна програма складається все одно з якихось юнітів. Тобто, наприклад, візьмемо той самий якийсь текстовий редактор. Текстовий редактор, він має там самий редактор, має там форму роздруковки, там якісь налаштування. От налаштування – це один юніт, там роздруковка – це другий юніт, там шрифти, там зміна шрифтів, настройка шрифтів – це третій юніт. Ви можете тестувати один юніт. От, наприклад, ви тестуєте чисто форму роздруковки. От, у вас немає цілої програми, у вас вийшла лише форма роздрукування, як працює сама оця форма, як цей юніт працює. І у вас якесь віртуальне середовище, яке імітує всю програму, але ви можете тестувати тільки цей юніт. От ви це юніт тестування. Коли ви тестуєте якусь одну маленьку частину програми, юніт – який має одну якусь функцію. Integration – це вже наступний підвид, як більш ширший, це коли, наприклад, як юніти один з одним взаємодіють. Коли юніти взаємодіють один з одним, ви можете взяти кілька юнітів, інтегрувати їх один з одним, і як вони взаємодіють один з одним. Це вже до Integration. І системне – це, звичайно, ще вищий рівень, це коли вже тестується вся програма, абсолютно як вона вся працює в системі повністю. Переходимо до наступного типу, це функціональне, regression і acceptance. Функціональне тестування, тут також все зрозуміло, в принципі, з назви, це як працює функціональна програма. Тобто її функціональна здатність. Тобто ви не дивитесь на якийсь там колір, ви не дивитесь, там, що не так щось відображається, ви просто тестуєте функції. Тобто програма повинна виконувати відповідь на таку-то дію, повинна працювати так-то. Це, тобто, вона виконує якусь функцію. Оце функціональне тестування. Регрешн тестування – це такий дуже особливий вид тестування. Це коли ми перевіряємо, чи не поламалось щось під час фіксу нашої програми, під час фіксу багу. Тобто, от в моїй компанії
досить часто регрешн робиться. Ми вже провірили всю програму, закрили, здається, вже всі баги, багів вже немає. І потім робиться регрешн по тих багах, от в моїй компанії робляться по багах закритих. Тобто всі баги, які вже закриті, які вже провірені, ми їх ще раз проходимо. Тобто вдруг десь щось поламалося. Часто буває, що реально поламалось. Бо коли програмісти фіксять щось одне, то часто ламається щось інше. От regression testing це регрес, як би сказати, регресувальне тестування. Тобто ми повертаємось назад, перевіряємо, чи не зламалось щось під час фіксу якоїсь проблеми. Чи не зламалось щось. Ось. А це називається регрешн. Acceptance тестування це коли вже в нас готове, є готова програма. І цю програму треба вже протестувати якимись такими тестами короткими. От буває часто дуже acceptance тестування роблять замовник. От замовник там якась компанія велика, да, якийсь банк. Він заказав софтверній компанії зробити для нього якийсь там продукт. От банківську систему, там, інтернет-банкінг. І от приїжджає якийсь такий розумний чоловік з банка. Приїжджає і починає тестувати цю програму. Те, що він хоче там побачити в цій програмі, те, що в принципі вони замовляли, це acceptance, user acceptance testing. Тобто, коли він приїжджає зі своєї точки зору, він приймає або не приймає. Accept це прийняв, не прийняв. Якщо проходить це тестування, значить вони приймають це тестування, цей продукт, вони ним задоволені. І вони його приймають. Це називається acceptance тестування. Це вже в кінці таке завершальне тестування. Часто воно виконується спеціалістами в предметній області, в тій області, для якої цей програмний продукт якби розроблявся. Наступні два типи це validation і verification. Ну, давайте почнемо з validation. Validation це, в принципі, це пов'язано також з документацією все. І validation, і verification. Validation це коли ми дивимося на саму документацію і дивимося, що там може щось не так, щось не співпадає, то, що ми розбирали, тобто якісь протиріччя, якісь ще щось. І взагалі може, наприклад, якісь там вже устаріли. Тобто, щось на ринку вже є щось нове, наша документація, в принципі, устаріла, у вас є якась ідея. Тобто це validation тестування. А verification це коли ви порівнюєте те, що ми вже розказували, порівнюєте саму документацію з самою програмою. Оце verification. Ви перевіряєте. Validation це ви підтверджуєте, приймаєте, наприклад, ту, чи хороша та документація, чи ні для вашої програми. 6. Ad hoc exploratory structured. Ad hoc ми вже говорили. Це якщо ви так від балди сидите, там щось в програму клацаєте, це ad hoc. Exploratory це теж, якщо ви просто там не виконуєте якісь певні дії, якісь тест-кейси, чи по документації щось дивитися. Це просто сіли собі і от досліджуєте цю програму. Це от exploratory. Самі собі придумали, куди ви хочете зайти подивитися щось, самі подивилися, самі зробили висновки. Знайшли чи не знайшли баг, чи все хорошо роботи, так далі. А структуроване тестування, це от то, що ми все розказували. Це коли ви написали, подивились документацію, написали тест-кейси, і ці тест-кейси пройшли. Тобто ви структуровано кожну структурку пройшли, все як описано в документації. Це структуроване тестування. Також, давайте ще одне питання на інтерв'ю розберемо. Це What is software development life cycle? Тобто що таке життєвий цикл розробки програмного забезпечення? Досить часто люди якийсь бред реально несуть, відповідаючи на це питання, вони не знають, вони щось говорять. Це якийсь час, який проходить від того, як програма там почала розробляти, до того, як вона розробилась і так далі. Але правильно на це питання відповідати треба так, на 5 з плюсом. Це концептуальна модель, яка використовується в project management, і вона описує всі стадії розробки програмного забезпечення від надання якихось вимог до цієї програми і до випуску і підтримки. Є кілька різних видів, моделей, наприклад, так, от ми ж відповідали концептуальна модель, різні види. От, наприклад, ви можете, наприклад, як сказати, от, наприклад, модель водопаду. От модель водопаду. Microsoft часто таким розробляється, цим взагалі методом таким. От. Тобто ми спочатку задаємо якісь
для цієї програми якісь требування, да? Щось ми від неї вимагаємо, вимоги до цієї програми. Далі ми ці вимоги склали, і підключаються в нас якісь дизайнери. Дизайнери нам цю програму по цим вимогам, вони пишуть. Пишуть ту саму документацію, яку ми потім провіряємо. Цю документацію вони написали, все чудово розписали, починається кодування або імплементація. Тобто це програмісти починають по цьому документу все, як описано, точно імплементувати. Там, як вони собі це вирішать, це вже їхня справа. Ну, програма повинна працювати так, як написано в документації, як написали дизайнер. І далі йде стадія верифікації, тобто тестування. Це вже коли провірили, коли вже вони склали цю програму згідно до документації і дали вам на провірку. Ви цю програму провірили і провірили, відтестували, хорошо, віддали її на продакшн, і цю програму релізнули і підтримують далі. Вже підтримка працює. Тобто якісь там баги вже з'являються, просто люди дзвонять в підтримку, кажуть, от в мене така проблема, і там далі вже вирішують, фіксити, не фіксити ті баги і так далі. Але це такий стандартний. Зараз дуже часто Agile поширений. Оце то, що в принципі з яким робить моя компанія. Тобто, як коротко вам описати Agile? Це коли, наприклад, є якась одна програма велика, і там є такі спринти. От спринт описаний такий, да? Кружком, наприклад, спринт. Там є програма, в цій програмі є якісь певні юніти або фічі, як їх називають. І от береться от з цієї програми ця фіча, це якщо якась велика програма, береться ця фіча і імплементується ця фіча протягом одного спринта, одного круга такого, одного циклу. Там він може тривати там тиждень, 2 тижні. От взяли цю фічу і чисто розглядають цю фічу, не всю програму, а от чисто от юніт для розпечатки сторінок розглядають, да, наприклад. І цей юніт збираються програмісти, збираються тестери і чисто цей юніт тестують. Тільки в чому Agile перевага, що Agile це взагалі гнучкий тип, називається Agile Life Cycle, гнучкий життєвий цикл. Чим він хороший? Тим, що, по-перше, програмісти тісно співпрацюють з тестерами. Це раз. По-друге, немає таких от стадій явних. Да, там імплементація, поки йде імплементація, тестери там можуть нічого не робити. Да. Тут у вас є зразу програма, якийсь мінімальний набір якихось функцій. Ви зразу можете тестувати. Ви можете тестувати це, поки програмісти не підготували наступне. Вони підготували тільки наступне. Ви зразу починаєте тестувати та написали баги, вони вам раз, новий білд, раз, новий білд. І так 2 тижні, раз, і у вас готова одна частина програми. Далі 2 тижні, друга частина програми. 2 тижні, третя частина програми і так далі. Тобто ви можете, в принципі, наводити. От, як модель водопада, чи як модель Agile, ви можете наводити приклади для Software Development Life Cycle. Ну, це найчастіше питання на співбесідах. Що взагалі таке баг? От ви написали баг, баг-репорт. Баг перекладається дослівно як жучок або як клоп. Це ми шукаємо баги. Це називається, що таке баг? Це різниця між тією програмою, яка в нас є, і тією програмою, яку ми ожидаємо, яку ми очікуємо згідно документації. У документації написано так, а в нас програма працює так. Це баг. І відповідно до кожної такої помилки ви пишете один баг, один баг-репорт. І друге питання, це те, що ми розглядали ще на початку. Яка ж от різниця? От є software testing, а є software quality assurance. Тобто є тестування програмного забезпечення, а є забезпечення якості програмного продукту. Software quality assurance – це забезпечення якості програмного продукту. От. Попроще це тестування. Воно трошки простіше. Це процес аналізу. Ось. Software testing is the process of analysis. Тобто це процес аналізу програм. І ось на англійській мові я вам буду дублювати одразу на українській мові. Тестування програмного забезпечення – це процес аналізу програмного продукту.
для того, щоб знайти різницю між очікуємою поведінкою і тією, яка в нас є поведінкою програмного забезпечення. Ось якраз цілями тестування є оця верифікація, тобто це порівняння програмного продукту з документацією, валідація, це коли ви саму документацію дивитесь, чи ви правильно цю програму пишете, і пошук помилок. Оце є тестування, це більш таке просте. Забезпечення якості програмного продукту – це більш широке поняття. Це більше процес моніторинга і забезпечення всіх видів діяльності, пов'язаних з розробкою програмного забезпечення. Тобто ви можете, наприклад, бачити, що у вас багато часу йде на те, що от там у вас сервер висить, у вас там були проблеми з якимось адмінпанеллю і так далі. І ви от звертаєтесь до Project менеджера, до девелоперів, кажете, от нам треба це якось вирішити. У нас дуже часто ми не маємо можливості нормально тестувати. От, ви дивитесь, що дуже часто під час того, які ви знаходите якісь невідповідності в документації, досить довго вам на це відповідають дизайнери, чи якісь у вас є там художники, досить довго відповідають, чи вам щось незрозуміло постійно. Ви звертаєтесь також, ви починаєте якось налагоджувати сам процес, налагоджувати взаємодію між різними департаментами вашої компанії. Тобто це вже software quality assurance. Такий, я пам'ятаю, приклад, мене вчили, досить дуже такий простий, ну, такий смішний, такого, я думаю, не буде, але, в принципі, він використовується для пояснення, що таке software quality assurance. Це коли, наприклад, от project manager побачив, що от програмісти часто ходять пити каву, вони спускаються вниз на перший поверх, і там якийсь в них апарат стоїть. І це займає певний якийсь час. Вони повинні спуститися на перший поверх, там собі взяти каву, піднятися, поки не попили на це, пішов якийсь час і так далі. Тобто їх ніхто, звичайно, не буде за це дергати, що вони там приходять, да? Бо їм потрібно шкало випити. От. Але от він організував кавовий автомат на поверсі. Вони собі вийшли, випили раз і побачив, що зекономив це кілька годин на всіх програмістах в день. І він задоволений, він якось цей процес оптимізував. Так само, так можна, в принципі, пояснити software quality assurance. Таке питання дуже цікаве. Часто питають, чи є можливим знайти або пофіксити всі баги. Всі помилки, які є в софтвер продукту, ну, в програмному продукті до того, як він потрапить до користувачів. Щоб там взагалі не було помилок. Я вам скажу більш того, ні. Чому ні? Тому що ми це вже розбирали, тому що просто є безліч. Чим складніша програма, тим там більше різних комбінацій вхідних і вихідних даних. Ми розбирали це на калькуляторі. Представте собі, що це якась 3D-відеоігра. Звичайно, ви там можете побачити, там, що там десь вилазить щось, якийсь там піксель не так відображається і так далі. Є складні дуже програми для банкінгу, є складні програми для якоїсь аерокосмічної галузі. Тобто ви повинні розуміти, що кількість вхідних даних настільки велика, що просто всі баги знайти неможливо. Тому питання, яке звідси випливає, нащо взагалі тестувати, щоб забезпечити якість програмного продукту. От ми випустили дуже крутий програмний продукт, дуже якісний, але от він не відповідає тому, в принципі, що ми хотіли ізначально. То ви там можете припустити, що там десь, якщо там 20 разів цю програму перезапустити, на 21-й там піксель десь виліз. Ви можете цей баг пропустити, але програма буде функціонувати так, як вона повинна функціонувати. Оце ваша мета. Це кінець нашої презентації. Якщо ви дивитесь це відео на YouTube, то під YouTube, під цим відео ви можете побачити вже ссылочку. По цій ссылочці ви можете прийти на курс, на сайт курсу. Там під першим уроком ви можете вже приходити, скачати книжку Каннера, прочитати там першу, другу і четверті розділи і пройти тестування. Там є тест, посилання на тест. От. Також оцю презентацію, я теж ссылочку на презентацію дав. Ви можете також цю презентацію собі скачати, якщо хочете. Ось так, друзі. На цьому перший урок ми закінчуємо. Я сподіваюся, вам все було зрозуміло. Щось, можливо, справді було незрозуміло, але по ходу другого, по ходу наступних уроків ви
все це побачите на практиці, і вам все одразу стане зрозуміло. Тому що я вас прекрасно розумію, що одразу це може бути незрозуміло. Але дочекайтеся до кінця, і я сподіваюся, що хтось з вас знайде роботу, і все у вас в житті зміниться, і ви також в свою чергу комусь поможете. Ну все, пока, до наступного року, залишайтесь на моєму каналі.